У нас сьогодні випускний останній бал. Вітаємо всіх вас на нашім святі. Воно й смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання. І майбуття прекрасна світла мить. До нас сьогодні завітали почесні гості. Народний депутат України Олег Валерійович Ляшко. Ви сьогодні всі молоді, красиві, успішні. У вас попереду є всі дороги відкриті. Дерзайте, ні одного дня не втрачайте. Не можна так, а сьогодні я полежу, завтра зроблю. Завтра може не бути нагоди. Дуже важливі слова сказала Любов Андріївна. У третьому тисячолітті, в цьому глобалізованому світі, який дуже швидко рухається з величезними швидкостями, найважливіше – це знання і це здоров'я. Все, що від мене залежить, я зроблю для того, щоб ви мали можливість себе реалізувати. Бо за святом йдуть будні. І тому я вважаю, що кооперацію треба відновлювати. І все, що від мене залежить, я зроблю, щоб відновити кооперацію, для того, щоб у вас була можливість працювати по факту. Бурелок Максим Анатолійович! Для кооперативного технікума команди тільки перші місця.